За минулу добу в зоні АТО поранено 8 військовиків. Загиблих немає, кажуть в РНБО. Зате тамтешні шахти поповнюються тілами бойовиків. Їх туди скидають росіяни. Навіщо? Дізнаємося від Артема Сорокина. Він слухав заяви Радбезу і зараз з нами на зв'язку. Артеме, тобі слово. Так, Віто, в Радбезі кажуть, що до таких підступних провокацій росіяни ще не вдавалися. За словами речника Андрія Лисенка, на Луганщині російські військові скидають тіла своїх же вбитих побратимів у шурфи закинутих шахт. В РНБО припускають, що робиться це для того, аби потім з усіх російських телеекранів розказувати, ось подивіться, що робить українська армія. А вони дійсно не встигають вивозити тіла до Російської Федерації. І вони дійсно використовували шурфи закинутих шахт і туди скидували це. Проте зараз ми не можемо цього зробити, оскільки ми вже відійшли від того району. Цим зараз будуть користуватися російські медіа і спецслужби будуть звинувачувати українських військових, що вони це роблять. Загалом ситуація на сході залишається складною. Минулої доби терористи постійно гатили по блокпостах наших вояків. І от під час одного з таких обстрілів біля річки Сіверський Донець під вогонь потрапили спостерігачі ОБСЄ. Неподалік міста Щастя диверсійна група терористів на мосту через Сіверський Донець обстріляла автомобіль міжнародної місії ОБСЄ зі стрілецької зброї. Спостерігачі моніторингової місії зафіксували факти порушення перемир'я з боку терористів і неподалік селища Талівка, що в 20 кілометрах на північний схід від Маріуполя. Окрім цього, гаряче було під Дебальцевим, містечком Щастя, Талаківкою та в районі Донецького аеропорту. А ось селище Малоорликівка терористи взагалі намагалися повернути собі. Спочатку обстрілювали його з градів, гармат, мінометів та танків, а потім пішли на штурм. Але наші вояки напад відбили. Отже, мінські домовленості бойовики не думають виконувати. Важку зброю на 15 кілометрів від лінії вогню не відводять. І от у Радбезі кажуть, що і наші вояки поки призупиняють цей процес, а відновлять його тільки тоді, коли перші кроки побачать від терористів. Якщо терористи починають своє озброєння відводити, те ж саме роблять українці. Але українці зробили вже один крок для того, щоб відвести ці озброєння. Вони підготували площадки для цього. Терористи цього не зробили. І наостанок про російську гуманітарку. В РНБО нам таки підтвердили, що у третьому вантажі могло бути озброєння для терористів. Тим часом у мережі вже купа повідомлень про четвертий вантаж з Росії, який найближчим часом може поїхати в Україну. Так от у Радбезі кажуть, що якщо він таки поїде, вони зроблять усе можливе, аби перевірити, що ж усередині цього четвертого гуманітарного конвою. На цьому в мене всі новини з Радбезу. Віто. Дякую, це був Артем Сорокін і остання оперативна інформація від Радбезу.